Ви дивитесь новини на телеканалі «С+». Вітаю! Сьогодні у випуску, які рішення ухвалили на сесії Слов'янської міської ради та які зміни чекають парк Шовковичний у 2021-му. Про це і не тільки у матеріалах наших кореспондентів. Чи видобувають на Донеччині сланцевий газ? Скільки грошей виділено державою на закупівлю житла та чи будуватимуть олімпійську базу у Святогірську? Про це говорили під час брифінгу у Донецькій обласній адміністрації. Подробиці далі у сюжеті. Попри пандемію, на Донеччині не припиняється робота з розбудови інфраструктури. Про це на брифінгу заявив голова області Павло Кириленко. За його словами, область була визнана кращою у реалізації державної програми «Велике будівництво». На цей рік об'єкти заплановані, я казав там про 20 об'єктів, ну, сказали більше, 25 вже є, вони подані, об'єктів буде багато. Які саме об'єкти є розділені так звані пули і соцспрямованості, економічної спрямованості. Після їх вже погодження остаточного, звичайно, і шановним представникам ЗМІ буде доступ. Також прокоментував Павло Кириленко і резонансні теми січня, зокрема тарифи. Вивчаючи там СПС-ку, спільнополітичну ситуацію в області, дивлюсь там на одній сесії там Слов'янську. Слов'янську. Учасник сесії каже, що в тарифах міста, в піднятті тарифів міста винуватий безпосередньо очільник області, тому що він не проводить роботу, не слухає населення, так ось. Це є обман населення, і люди не розуміють, вони не розуміють, як взагалі, яка є політика ціноутворення, тарифоутворення, і хто встановлює тарифи на комунальні послуги. Павло Кириленко зазначив, що вартість газу знизилася до 6 гривень 99 копійок. Вплинути ж на тарифи тепломережі обласна адміністрація не в змозі. Натомість обладміністрацією були надані свої пропозиції щодо нарахування субсидії. Коли отримають люди субсидії, купа документів, ми подали всі пропозиції, як необхідно для того, щоб отримати цю субсидію швидко і людина могла розраховувати. Є тариф на кубічний метр газу, субсидія рахується по площі житла, по квадратним метрам, але також в залежності від кількості мешканців, які проживають в квартирі. Тобто, якщо літня жінка проживає таких випадків, у нас доволі багато проживає там в 3-4-кімнатній квартирі, звичайно, незадоволення це виникає з цього приводу, тому що субсидія не покриває всі витрати, тому що житлова площа велика. Ці пропозиції ми надали. Окрім того, на брифінгу говорили про програму придбання житла для соціально незахищених верств населення, переселенців, учасників АТО за програмою фінансування 70 на 30, коли 70% вартості компенсує держава і 30% – місцевий бюджет. У нас на сьогодні вже 12 міст, районів та громад подали свої заявки на сайт Міністерства тимчасових окупованих територій, бо там вони напряму розміщають ці заявки. Ми вчора спілкувалися з представниками міністерства, сьогодні там ще місто Краматорськ планує там подати заявку на цей рік. Приблизно 20 мільйонів вже міністерство нам прогарантувало, що це, ну, як 70%. І зараз місцеві органи виконавчої влади на своїх сесіях будуть питання розглядати про виділення ще 30% співфінансування. Повідомив голова області і про ситуацію щодо будівництва олімпійської бази у Святогірську. Нині це питання не заморожене, але місце будівництва було змінене. Розглядається ділянка в межах села Богородичне. Питання не є замороженим. Олімпійська база перенесена з Дубового гаю, там де було. Я цілком згодний, що вона там не повинна розміщуватись. Звичайно, це не є правильно, не є взагалі і по відношенню до людей, до віруючих і довірян, не є правильним. Ми її перенесли. І наостанок Павло Кириленко прокоментував чутки про видобуток сланцевого газу поблизу Святогірська. Це питання я проговорював, у тому числі, відверто кажу, з міністром. По-перше, він є фахівець там в добутку газу. Коли ми спілкувалися, він каже, так а хто взяв, що там взагалі сланцеві? Там є природний газ. Сланцевого газу нема, гідророзриву нема. Видобуток, який проходить, говорить, коментарів дамо всі ми. Вирубані дерева, я їх також бачив, це територія Харківської області. Павло Кириленко запевнив, сланцевий газ на території Донецької області не видобувається.
Більше години тривало пленарне засідання позачергової сесії Слов'янської міської ради. За цей час народні обранці встигли розглянути питання порядку денного та вислухати декілька скарг, зокрема від жителів Слов-курорту. Про що говорили та що вирішили, знають мої колеги. 4 лютого відбулося пленарне засідання третьої позачергової сесії Слов'янської міської ради. Почалося воно із скарг. До народних обранців прийшли жителі мікрорайону Слов-курорт, які 3 доби потерпали без електрики. Люди вимагають вирішити проблему енергозабезпечення, яка триває вже не один рік. Ви не представляєте, в якому стані знаходиться саме вот эта 35-та ТП. Там нічого живого нет. Раніше, якщо якась поломка була, нас переключали на резервну і делали там свої діла. Зараз і лінію, весь курорт вирізали. И вот когда случилась у нас авария, когда трое суток жители были без тепла и без электроэнергии, ни один депутат не позвонил, не поинтересовался, не приехал. Хотя бы спросили, может какая-то помощь вам нужна, материальная, потому что знаю, что это сети курортские, что курорт вообще никого ничего нет. Хоча б помогли, або хоча б приїхали добрим словом, спросили. Жителі Слов-курорту вимагають від місцевої влади сприяння у передачі електричного господарства до підприємства Донецької електромережі. Але нинішній власник робити цього не хоче. Як вийти з цієї ситуації? Відповідь на це питання міський голова сподівається отримати разом з депутатами. За наступної тижні ми почнемо обговорення з усіма депутатами фракції по Слов'янському курорту, мається в виду по його стратегії. Моє пропозиція про те, щоб в даному круглому столі і в робочій групі присутствували не тільки депутати міського совету, представники Укрпоздравниці, також профільних міністерств, мається в виду і екології, і культури, туризму, і також ОДА, для того, щоб прийняти все-таки рішення о том, яким путем і як ми будемо йти. І знову представники громади вимагали скасування непідйомних тарифів на житлово-комунальні послуги. Мітинги з цього приводу в місті не вщухають. Знак протесту, ми сожгли чорний голуб щастя тарифної квитанції за газ за декабрь місяць. Сожгли возле офісу партії «Слуга народу». Просвіт наших жилищах, як і просвіт наших умах, появиться тільки тоді, когда мы осознаем, что у нас дурят уже 30 лет независимости нашей. Страну просто-напросто разрушают и уничтожают, в том числе и тарифная политика, которая сейчас проходит. Это просто геноцид, самый натуральный геноцид. И, конечно же, здесь надо объединяться, не спорить, всем объединяться, всем подготавливать обращение, его поддерживать. И дальше на всех уровнях говорить об этом, что подобные тарифы невозможно оплачивать. Нищета полнейшая, разрушение предприятий. Куда мы идем дальше? Что за страну мы строим? Ще одну проблему озвучила прийомна мати з мікрорайону Машмет. Жінка скаржиться, що її підопічним відмовляють у безкоштовному проїзді. У нас діти сироти, вони інваліди. І коли я захожу у ці книжечки, розумієте, коли я захожу, це червона тканина для наших водіїв. Це починається мати, це починається таке, я не знаю, і я набралася, і я понаражала, і я оце, це таке робиться, а коли діти самі їдуть, їх просто виганяють з автобусів. Ну ви розумієте, зараз в даний момент водителей, сотрудників не вистачає. Работа ведется по поводу льготной категории с водителями регулярно. Но уследить за каждым тоже просто нереально. Все, что возможно, мы делаем, выполняем полностью свою работу. Перевозка льготной категории осуществляется согласно действующего законодательства. В данном случае уже как минимум 2 раза я общался с данной матерью. Поэтому просьба к этому вопросу больше не возвращаться. Я думаю, это в ваших силах. Саму ж повістку дня, де було всього 4 проекти рішень, розглянули за 10 хвилин. Депутати вирішили питання щодо виплати заробітної плати працівникам селищних рад, які приєдналися до Слов'янської ОТГ, звільнили службу у справах дітей від сплати державного мита та передали 3 нових одиниці електротранспорту на баланс тролейбусного управління. А ось подолати вето, який міський голова наклав на запропонований частиною депутатів проєкт регламенту міської ради, так і не вдалося. В той же час резонансних питань про обрання секретаря, проєкту соцекономрозвитку та бюджету міста на порядку денному не було. Не дійшли до питань план соцеконома і бюджету. В комісіях питання розглядається. Ви самі наблюдаєте, як це відбувається. Депутати
предложили ряд изменений и внести их в план социального развития. Сегодня я изучаю эти вопросы и, соответственно, на следующей неделе будет еще одно совещание с руководителями фракции, где уже консолидированно будем обсуждать вот эти пропозиции, которые они вносят. Ці проекти рішень розглянуть на наступній сесії. Також на неї винесуть земельні питання, яких за останні місяці накопичилося чимало. Донецька область розраховує отримати 7 тисяч доз вакцини для щеплення від COVID-19 на першому етапі. Про це розповів Олександр Педенко на традиційному брифінгу в Донецькій ОДА. Це вакцина для працівників мобільних бригад, які будуть проводити щеплення, медичних працівників та персоналу закладів охорони здоров'я, де надають допомогу хворим на ковід, працівників лабораторій, де проводять дослідження, працівників екстреної медичної допомоги, людей в інтернатних закладах. Всього було подано інформацію, що ці 6 цільових груп складають майже 18 тисяч осіб, 17 тисяч 972 особи. З цієї кількості забажало провести вакцинацію 3419 осіб. Таким чином, перший етап буде замовлено до Міністерства охорони здоров'я 7 тисяч доз вакцини для першого етапу. Чому 7 тисяч? Тому що вакцинація від COVID-19 буде проводитись двічі. Влада України обіцяє, що вакцина надійде найближчим часом. Це 117 тисяч доз вакцини в рамках програми COVAX. Але, кажуть, найбільші поставки розпочнуться в лютому на початку березня. ДСНС у Донецькій області почали перевірки протипожежної безпеки в навчальних закладах. Разом з заступником голови Донецької ОДА Вадимом Філашкіним перевірили училища в Краматорську та технікум у Слов'янську. Оглянули системи протипожежної сигналізації та системи оповіщення. Під час перевірки визначили похибки у проєктуванні систем оповіщення та монтажі датчиків. Виконавці монтажних робіт пообіцяли усунути недоліки найближчим часом. Консультації та необхідну допомогу в цих роботах пообіцяли надати спеціалісти ДСНС. Вже зараз на Донеччині працює мобільний додаток 101 Донецька область, який налаштований на повідомлення про надзвичайну подію. Додаток адаптований для людей з особливими потребами. Якщо натиснути екстрений виклик, диспетчер отримає повідомлення за 3 секунди. Місцезнаходження того, кому потрібна допомога, встановлять автоматично. Також можливо повідомити про події з розділами «Пожежа», «Швидка допомога», «Газова служба» і ДТП. Там можна коротко описати подію та додати фото. У розділі «Абетка безпеки» вказані інструкції про надання домедичної допомоги або що робити в разі надзвичайної ситуації. Завантажити додаток для телефонів можливо через Play Market та App Store. Реконструкція парку «Шовковичний» завершилася у минулому році. А що нового планується встановити в парку у 2021-му та чим вабить містян «Шовковичний»? Зараз розкажуть наші кореспонденти. Поки ландшафтний парк «Слов'янський курорт» занепадає та чекає свого часу, парк «Шовковичний» сьогодні – одне з улюблених місць відпочинку жителів Слов'янська. Багато пішохідних доріжок, дитячі та спортивні майданчики, лавки для відпочинку. В будь-яку погоду тут багато відвідувачів. Узимку катаються на санках, а коли сніг тає – на велосипедах. Також алея «Шовковичного» – чудове місце для прогулянок з дітьми. Минулого року у Шовковичному організовували безліч святкових подій. Наш парк є одним з улюблених місць відпочинку наших городян. І протягом двох останніх років, звичайно, що він дуже став більш гарнішим. Дуже багато до нас звертається людей, які хочуть проводити свої заходи на безкоштовній основі. Наприклад, це благодійний фонд «Карітас». Всі заходи у нас проводилися в цьому році згідно з карантинними нормами, але ми проводили спортивні змагання. І традиційно у нас на літній естраді виступає джаз-ансамбл «Імпровіз» під керівництвом Наталі Рамазанової. Це вже невід'ємна частина, мені здається, що нашого парку. Ми завітали до парку Шовковичного. Погода на початку лютого не радує жителів Слов'янська. Але навіть дощ та хмарність не завадили містянам прогулятися алеями парку та займатися спортом. Чим от він вабить всіх містян? Ну, мені, наприклад, тим, що тут воздух дорогий. Совершенно. Заходиш і одразу чуєш, що дихати легше. І приємно йти, ні по грязі, нічого, все, чистота, порядок.
Скажіть, а ви часто так приходите з сім'єю? Кожен день. Праздники тут взагалі багато людей, більше, ніж на площі. Мабуть, ввечері гуляють сім'єю, в основному тут гуляють з питомцями своїми домашніми, отак прогулятися з ними. Так, бабушки теж прогулюються дуже часто тут. Здесь очень тихо, все убрано, красиво и очень аккуратный парк, мне нравится. Под вечер все выходят с семьями и достаточно много количества. Под вечер все хорошо, парк очень красивый. У свою чергу начальник відділу культури Марина Олійник повідомила, що в 2021 році у парку Шоковичне мають завершити демонтаж старого атракціону «Колесо огляду» та у планах зробити огорожу біля спортивного майданчика, встановити атракціон «Автотрек». Але поки бюджет Слов'янська на 2021 рік не прийнятий, говорити точно про подальший розвиток парку сьогодні впевнено не можна. В цьому році ми плануємо завершити все ж таки питання щодо демонтажу колеса огляду. В 2020 році вже зроблено обстеження фундаменту, так потрібно за процедурою. І наразі вже є рішення про списання майна комунальної власності на сайті міської ради. Ми все ж таки плануємо, якщо буде бюджетне фінансування, зробити огорожу наших спортивних майданчиків. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, що було декілька випадків вандалізму в нашому парку. Люди ще не розуміють, що це наше власне майно, його треба зберігати. А також ще кричуще питання – це встановлення атракціону «Автотрек». Парк сьогодні залишається улюбленим місцем слов'янців, яке дозволяє відпочити всім бажаючим, як молодим та сімейним парам, дітям, так і людям похилого віку. Поліція встановила водія вантажівки, причетного до загибелі пішохода поблизу Слов'янська. До поліції Слов'янська надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на 77-му кілометрі автодороги. На місці події було встановлено, що за зовнішніми ознаками потерпілий отримав ушкодження від великогабаритного транспорту. Завдяки розумним відеокамерам був встановлений маршрут вантажівки. Транспортний засіб знаходився на території автобази. Водієм виявився мешканець Бахмуту. Чоловік пояснив, що під час руху почув удар, проте не зрозумів його походження. Водія було доставлено до відділу поліції Слов'янська для подальшого встановлення обставин події. Такими були новини сьогодні. Побачимось завтра у цей же час. На все добре, не хворійте та будьте здорові!